Авіатроща під Львовом. Поблизу аеропорту аварійно сів транспортний літак Ан-12. Там 5 загиблих. Загалом на борту було 8 людей. 3 пасажирів із різними травмами доправили у лікарню. Лайнер зник із радарів за 14 кілометрів від литовища. Згодом один із членів екіпажу вийшов на зв'язок і повідомив, що літак аварійно приземлився за 1,5 кілометра від злітно-посадкової смуги. Це був чартерний вантажний рейс авіакомпанії «Україна Аероальянс» з іспанського міста Віко до Львова. За попередньою інформацією, аварія сталася через брак пального.